До одного із лікувальних закладів міста 30-річний полтавець разом зі швидкою привіз свого друга, який пошкодив руку. Втім, вже у стінах медичної установи допомога знадобилася і його іншому товаришеві. Один із наших товаришів із-за того, що був в стані алкогольного сп'яніння, не мог йти. Я зайшов, взяв інвалідний візок, достав його додому і поставив у себе в під'їзді. Крадіжку інвалідного візка у лікарні виявили майже одразу. Проте не могли уявити, з якою метою комусь його знадобилося забирати. Взагалі це були кражі, але ми їх вчасно наздоганяли і повертали до свого відділення. Але такої кражі в нас не було. Про зникнення засобу пересування у лікарні негайно повідомили до міліції. Правоохоронці вирушили на пошуки викраденого візка. Наші працівники широко поінформували громадськість про скоєння даної крадіжки. Завдяки цьому, коли мешканці одного із будинків помітили, що у мешканця даного будинку, 30-річного чоловіка, який вільно пересувається на своїх ногах, з'явився у власності інвалідний візок, вони повідомили про це до районного відділу міліції. Інвалідний візок повернули до приймального відділення. Ним тепер користуються хворі. А от полтавцю, який його викрав, загрожує покарання у вигляді штрафу, виправних робіт на строк до 2 років або позбавлення волі на строк до 3 років.